Уявіть собі таку ситуацію. Ви попросили когось з родичів приготувати вам чаю чи кави. Ви заходите на кухню, бачите на столі вашу чашку, швидко взяли її до рук і кудись хотіли з нею піти. Але ви не очікували, що чашка виявиться настільки гарячою, що ви ризикуєте сильно обпектися. І тут можливі два наступні сценарії розвитку подій. Один. Через сильний біль вам хочеться мимовільно випустити чашку з рук. Ви рефлекторно можете перекидати її з однієї руки в іншу, щоб вберегти від опіку пальці, але в результаті все рівно випустите. Вона впаде, але ви принаймні вберегли пальці. Варіант 2. У вас встигла промайнути думка про можливі наслідки, що якщо чашку ви випустите, то вона, впавши, розіб'ється, обризкає кропом ноги, намочить і забруднить килим, тобто принесе ще більше біди, ніж той опік пальців, який через тиждень міг би безслідно зникнути. Тому ви, пересилюючи біль і терплячи опік, доносите чашку назад до столу. Мабуть, кожному знайомі обидва ці варіанти розвитку подій. Якщо не з вами особисто, то і з кимось у сім'ї. Виходить, що в такій ситуації наш мозок обирає між цими двома поведінковими реакціями. То тепер запитання. Від чого залежить, який саме сценарій з цих двох він обере? Давайте розберемося. Неважко передбачити, що якщо чашка буде настільки гарячою, що миттєво викликатиме опік, і біль буде нестерпний, то ймовірність випустити чашку буде 100%. І подібним чином може бути навпаки. Якщо тільки ледь тепла, і ніякий опік вам не загрожує, то ймовірність випустити чашку в такій ситуації нульова. Виходить, що в цій ситуації все залежить від температури. Тепер давайте розберемося, що таке температура для нашого мозку. Сам мозок температуру не вимірює і взагалі з чашкою він безпосередньо не контактує. Але він може отримувати від рецепторів, в цьому випадку теплових і больових, сигнали у вигляді нервових імпульсів. І в зв'язку з цим його головна функція – це бути центром обробки сигналів, які поступають по нервах із усього тіла від різних рецепторів. І друга функція – бути центром прийняття рішень, тобто обирати тип реакції на такі інформаційні подразники. З такої точки зору, мозок – це наш біологічний комп'ютер, який працює з інформацією. І повертаючись до описаних двох варіантів розвитку ситуації з гарячою чашкою, маємо, що для нашого мозку те, чим вони відрізняються, це інтенсивність нервових імпульсів від рецепторів. Тобто перший варіант – це коли є висока їх інтенсивність, а другий – низька. Виходить, що наш тип реакції залежить від цієї інтенсивності. Чим вищою вона буде, тим більшу загрозу для здоров'я, в цьому випадку загрозу опіку, це означатиме для нашого мозку. Перший описаний нами варіант реакції є найбільшою мірою рефлекторним, автоматичним або інстинктивним. І він спрямований на збереження життя і здоров'я. Тому ми можемо назвати такий тип реакції терміном «вітальний» від латинського «vitae» – «життя». Відповідно до вже існуючої в науці практики найменувань функцій з подібним призначенням. А другий тип реакції спрямований на аналіз та зважування всіх можливих негативних наслідків, зокрема більш віддалених, більш далекоглядних, і прийняття на цій основі більш зважених рішень. На відміну від першого типу реакції, який був рефлекторним і інстинктивним, цей базується на ретельному обдумуванні. Тому щодо нього можна застосувати термін «ментальний» від латинського «mens», пов'язаний з розумом. Обдумування – це дуже складний процес, бо він в цьому випадку повинен щонайменше включати аналіз цієї ситуації, моделювання можливих варіантів розвитку подій, прогнозування їх імовірності і оцінку суми наслідків. Не дивно, що цей процес забирає часу більше не те, що в рази, а на кілька порядків більше, ніж варіант рефлекторної, тобто наперед запрограмованої відповіді, яка була в першому випадку. В сучасній науці вже досить давно відомо, що думати ми можемо завдяки діяльності кори великих півкуль головного мозку. А інстинктивна реакція пов'язана із діяльністю так званих підкоркових структур головного мозку, або простою мовою – підкірки. Давайте підсумуємо. В нашому мозку є дві різні системи прийняття рішень – за участю кори і підкірки. Підкірка працює швидко, майже миттєво. Її робота для нас є неосвідомлюваною, автоматичною, інстинктивною. Рухи, якими вона керує, є мимовільними.
І той тип реакції, який пов'язаний з її діяльністю, спрямований на захист нашого життя і здоров'я. І він є запрограмованим від народження. А кора працює на кілька порядків повільніше, реалізовує процес обдумування, який є усвідомлений, вміє зважувати величезну кількість факторів, в тому числі вміє враховувати здобутий життєвий досвід і навчання, чого не вміє інстинкт. І завдяки цьому видає ретельно зважені рішення, вміє працювати зі складними та нестандартними ситуаціями, тобто які неможливо передбачити інстинктом, і вміє прогнозувати віддалені наслідки. А рухи, якими керує кора, є довільні. В результаті ми отримали дихотомію, яка описує два дуже різні типи реакції. Назви «ментальний» та «вітальний» дозволяють влучно підкреслити головні їх особливості. Все те, що я розказував до цього моменту, опирається на достеменно встановлені в науці факти. А тепер давайте спробуємо підійти до цього питання з нової точки зору, з точки зору соціоніки. В соціонічній моделі психіки, запропонованій Аушою Овсіновичуте, якраз є дихотомія з подібною назвою, яка нібито поділяє психічні функції на ментальні і вітальні. Чи має вона зв'язок із описаними вище двома типами реакції? Мій висновок в цьому питанні однозначний. Гіпотеза Ауши в цьому моменті дуже погано зістиковується із уявленнями сучасної науки про роботу психіки, і запропонований авторкою цієї гіпотези спосіб використання цих термінів є некоректним, про що я планую розказати окремо. Але цікавим є те, що згадані мною вище два типи реакції гарно зістиковуються з іншими описаними в соціоніці особливостями соціотипів. Якщо у вас вже виникли якісь свої припущення з цього приводу, то поділіться, а я про свої розкажу у наступних відео.